Павилон. Закони Хамурапі. Піднесення Вавилона. Міжусобні війни між містами-державами дворіччя заважали розвиткові іригаційного землеробства, торгівлі і міського життя. У цих умовах розпочалося піднесення нового центру Вавилона. Місто Вавилон від Бабел Ілі, брама Бога, розташовувалося в центральній частині долини, там, де зближуються течії річок, тигр та єфрат, що було зручно для оборони. На чолі Вавилонської держави стояв цар, що спирався на величезний чиновницький бюрократичний апарат. Цар мав величезну владу, він керував своїми підданими господарством, судом, релігією. Розквіт Вавилона припав на період правління царя Хамурапі Великого, який правив приблизно в 1792-1750 році до нашої ери. Хамурапі був мудрим державним діячем, хитрим дипломатом, великим полководцем. За допомогою він і дипломатії Вавилонський цар підкорив місто у рук держави Марі, Асирію та інші землі. За 40 Двохрічного царювання Хамурапі Вавилон перетворився на столицю величезної держави, найбільший економічний, політичний і культурний центр передньої Азії. Тут торгували зерном, фініками, вовною, ремісничними виробами, металами, деревом, рабами, предметами розкоші. Закони Хамурапі. Найголовніше досягнення хамурапі перший в історії людства, збірник записаних законів. Завдяки тому, що закони були записані, їх висікли на базальтовому стовпі. У державі було встановлено чіткий порядок у відносинах представників різних верств населення. Визначено покарання за кримінальні злочини. Із законів Хамурапі. Коли хто вломиться до чужого дому, на місці злочину вб'ють його. Коли хто припуститься грабунку і його схоплять, він буде убитий. Коли хто виб'є око високоуродженому, виб'ють око і йому, коли хто іншому зломить частину тіла, зломлять йому ту саму частину. Коли хто виб'є зуби рівному собі, виб'ють йому його зуби. Коли хто виб'є зуби одному з убогих, заплатить третю частину міри срібла. Коли будівничий побудував дім, і він завалиться і стане причиною смерті власника, такого будівничого вб'ють. Завдяки цьому збірнику законів, а також іншим збереженим документам, листуванню з чиновниками, різним договорам та інше, історики змогли багато дізнатися про відносини у вавилонському суспільстві Асирія та нове піднесення Вавилона. До кінця X століття до нашої ери в північному межиріччі запанували войовничі асирійці у 729 році. До нашої ери вони підкорили Вавилон. Асирійська держава простягалася на величезні території від Середземного моря до перської затоки. Найбільше в історії ославилося асирійське місто-столиця Ніневія Елігво Левів. У VII столітті до нашої ери Асирія почала слабнути. Натомість свою могутність поступово відновив Вавилон. У 612 році до нашої ери Вавилон спільно з Мідією захопив Ніневію. Згодом нововавилонському халдейському царству підкорилися Сирія, Фінікія, Палестина, Аравія. За царя на вухо до на сорого Вавилон переживав нове піднесення. Він став найбільшим містом давнього сходу, з населенням 200 тисяч осіб. Незліченні багатства, які надходили державну скарбницю з-підкорених земель, дали змогу на вухо до насору другому прикрасити Вавилон величними спорудами і оточити могутніми захисними мурами. Однак невдовзі, після смерті на вухо до 42-го, могутність правителі Вавилона підупала. Останній правитель Вавилона, Белшар Уцур, закинув державні справи. Весь час проводив у бенкетах і розвагах, незважаючи на поради жерців і чиновників. Тим часом у Вавилона з'явився грізний ворог перси. У 539 році до нашої ери перський цар Кір II без особливих труднощів підкорив Вавилон. Бенкет Валтасара легковажне життя в переддень Великого Лиха. Цей крилатий вислів пов'язаний з історією завоювання Вавилона персами. Останній правитель міста шарл Уцур за біблією Валтасар, замість того, щоб захищатися від нападників, улаштував гучний бенкет. Під час бенкету на стіні палацу невидима рука написала вогняні слова: Мене текел у парсін, які біблійний пророк Даніїл розшифрував як пораховано, зважено і віддано персам. Слова передрікали швидку поразку легковажного правителя. Тієї ж ночі перси захопили Вавилон.